На вулиці за 30 градусів Цельсія. Дніпряни охолоджуються напоями, вентиляторами, кондиціонерами. Бо ж спекотно. У той час наші улюбленці також ледь переносять високі температури. Сіня, ти чого? Саме тому, аби у тварини не було перегріву, дніпряни рятують своїх пухнастих від спеки. От, наприклад, кіт Сінька. А так любить, щоб його попшикали, він потім отак от вмивається, йому трішки легше стає, так? Ще хочеш? Ось все, красунчик. А це вже кролик Біллі. Його улюблене місце – холодильник. А ось так реагує на спеку мій кролик Біллі. Тільки чує, що відчиняється холодильник, одразу до нього біжить, заскакує і сидить. Рятують від спеки і собак. Роблять для них так званий басейн. А ще охолоджують змоченими рушниками. Що ти, гарнюня? Мережею також ширяться меми про тварину спеку. Ось, наприклад, кіт, у якого підвищився тиск. Натомість підвищений тиск або ж температура у тварин – це не жарти, наголошують експерти. Бо ж це може свідчити про сонячний удар, коли пухнасті багато часу проводять під променями. Або ж найпоширеніший – тепловий, коли чотирилапі у замкнутому приміщенні, де немає тіні та кисню. Шанс їх вижити після теплового удару дуже малий. І тут не треба займатися самодіяльністю. Все, що треба зробити, це швидко в тінь, в воду і зразу до лікаря при можливості. Тому що вивести тварину з теплового удару дуже-дуже важко. Я б дав би відсотків 5, ті, хто виживають після сильного перегріву. Та аби не довести улюбленця до загибелі, варто дотримуватися таких правил. У спеку гуляти тільки вранці та ввечері. Якщо ж доводиться виходити вдень, вдягайте на лапки пухнастих капці, аби не обпалити від гарячого асфальту. Забезпечити достатню кількість води. На прогулянку носити поїлки. Не зачиняти тварин в машинах та не залишати на відкритому сонці. Особливо собак, бо вони найбільш схильні до сонячних і теплових ударів. Змочувати тварин водою кімнатної температури мокрим рушником. А що ж стосовно безхатніх тварин? Головний лікар однієї з ветклінік Дніпра каже, пухнасті, які живуть на вулиці, вже пристосовані до різних погодних умов. Тому для них ймовірність теплових ударів майже неможлива. Вона собі просто розвернеться, піде десь до річки, наприклад, як у нас, або в тінь, або знайде собі місце, вона точно знає, де їй заховатися. Але, наприклад, якщо ви бачите, на сонці лежить тварина, важко дихає, сама не може передвигатися, то можна цю таку тварину, якщо це можливо, якщо вона не агресивна, передвинути десь в тінь на перший час і змочити водою кімнатної температури. Ну, і можна дати попити, ще так таке. Так, звісно, доступ до води треба так. Та допомагати безхатнім тваринам варто не лише тоді, коли їм погано, наголошують фахівці. Кожен може поставити тарілку з водою біля будинку, магазину чи ресторану. Так пухнастим легше буде вижити. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».